Можно? Заходите. Добрый день. Добрый день. Добрый день, Владимир Борисович. Добрый. Давно я вас не бачив. Давно. Что расскажете хорошего? Я хотел с вами поспілкуватися по одному питанню. Бачив вас ваш сюжет колись про депутата міської ради Павлія. Як працюєш депутат? Як працюєш депутат? Але що я б хотів сказати? От якраз у мене лежать на столі папки, я тако вчора передивлявся по цьому питанню. Ще 20 квітня звернулися до нас люди із Рибців. Тут підписів скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Пархоменко, Бурдак, Осовець, не буду всіх називатися підписами зовсім. Що відбувається там у Рибцях? Там загорожені ставки, значить людей не допускають до купання. Значить, там спускали собак на людей, там стріляли в людину, охоронник, де бані там. Значить, вони звернулися до депутата, депутат ніякого реагування не зробив. Ми звернулися з цим письмом, звертаємося у Національну поліцію, звертаємося до депутата Павлія. Значить, проходить час, період який-то, із поліції ми відповідь отримали, що йде розслідування цієї справи, головної справи, де стріляли і все остальне. Встрічає депутата, пройшло вже, скільки це ж, півтора місяця. Говорю, пан Павлій, а як наше звернення? А він, знаєте, що відповів мені як депутат? Так. А я, говорить, нікому, говорить, відповідати не повинен, говорить. Так, а люди звертаються, ми звернулися до вас, от організації. Ну і що? Депутати не повинні відповідати. Ви розумієте, що це за депутат? Я показую йому другий, говорю, так, а якщо нам відповідає депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, хто ж ви такий тоді? Вас люди вибрали для того, щоб відсліжували їх, допомагали людям в своїх інтересах. Він розвернувся і пішов. Так, повинні такі бути депутати. Понятно, то це я ще хотів висказати, тому що кого ми вибираємо? Так, коли він був громадським діячем, люди повірили цьому громадському діячу. Ну коли він став депутатом, все перевернулося із ніг на голову. С одной стороны, вроде бы и работает, а с другой стороны нема ничего. И люди опять звертаются, вот опять написали міському голові міста Полтава Мамай, голові Народної ради Дащенко, депутату міської ради Павлій. От ще одна. За це письмо говоримо, говорить, я не буду розбиратися, хай хто хочете розбиратися. Так я тебе для чого депутат, який на цьому часу. Интересное его поведение. Спасибо. Пожалуйста.